Доба під обстрілами один військовий поранений. Вночі бойовики гатили з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Артемівському напрямку обстрілювали майорськ, Зайцеве та Шуми. На Луганському стріляли по українських позиціях поблизу щастя а на Маріупольському працював снайпер. Найбільше обстрілам найманці піддавали Донецький напрямок. Тут за зброєння БМП-2, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї найманці шість разів обстріляли захисників України в районі Авдіївки, Тричі, Піски, а також вели вогонь по Перхніторецькому, Красногорівці та Опитному загалом по нашим позиціям було здійснено 20 обстрілів.